Португальський бізнес зацікавлений вивести наші двосторонні економічні відносини на вищий рівень. Про це представники тамтешніх компаній заявили під час телемосту «Лісабон-Київ» у Торгово-промисловій палаті України. Вони хочуть налагодити кращу співпрацю у харчовій промисловості, машинобудуванні і науково-технічній сфері. Також йдеться про інвестиції у нові виробництва. Наприклад, португальці пропонують спорудити у нас завод з виробництва мастил. Для цього треба об'єднати зусилля і активніше задіяти резерви. Справді, ми можемо краще співпрацювати в інтересах обох сторін у різних галузях економіки. Як у промисловості, так і в АПК. Можливості і бажання для цього у нас є. Сьогодні Україна експортує до Португалії багато металу, продукції машинобудування, зерна і олії. Великі перспективи на тамтешньому ринку має і наш мед.